Ви запрошені на неймовірно важливу подію. Рівно місяць залишився до виходу у прокат фільму «Аліса у країні див» – останньої роботи одного з найбільш оригінальних голівудських режисерів – Тіма Бартона. До українського релізу кінодистриб'ютори підійшли традиційно якісно. Над сценарієм працювало близько десятка перекладачів, редакторів та режисерів. Ролі дублювали найкращі актори. Дійсно, дуже відповідально ставиться до підбору акторів на свої проекти, і тому, як правило, це такий тривалий процес, це не дуже швидко. Тобто режисер дубляжу, він дивиться матеріал, слухає голоси, він знає акторів, з якими він працює зазвичай, він запрошує їх на проби і, відповідно, потім уже вибирає, які з них найкращі, ми їх відсилаємо вже на затвердження дійсне. Після кастингів та голосових проб на головні ролі були призначені відомі театральні актори. Так, голос експресивній «Червоній королеві» у виконанні Хелени Бонем Картер подарувала акторка молодого театру Олена Узлюк. Актор театру російської драми Юрій Гребельник у паузах між спектаклями «Поговорю» та «Шоу» буде озвучувати гусеницю, а божевільний капелюшник, якого на екрані втілив Джонні Депп, заговорить голосом Остапа Ступки. Це одна з книжок мого дитинства, хоча це досить доросла казка. А цей фільм, він взагалі доросла історія. Я би навіть сказав, не для дітей. І капелюшник там людина з неадекватною психікою насправді. You're absolutely Alice, I know you anywhere. You're all late for tea. Тому в нього шалені перепади від настрою, голосові перепади величезні. І це зайняло загалом 2 дні. Хоча такий об'єм робиться за 1 день насправді. Але ми працювали так скрупульозно, вилизували, як то кажуть, кожну фразу, тому вийшло 2 дні. І, звісно, я намагалася відтворити її, голосову палітру, і внутрішній стан. I love a warm pig belly for my aching feet. Сперечно, будь-якому акторові це цікаво. Спробувати і попищати, і поплакати, і різні емоції, і щось таке висловити. Вона дала можливість там продемонструвати якісь, можливо, особливі якості. Наразі постпродакшн українського дубляжу фільму завершується на поважній лондонській студії. В кінотеатрах України «Аліса у країні див» з'явиться 11 березня.